Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Як ви бачите, в кадрі у нас наш знаменний Він Дизель. Це сучасний потужний мотоблок, який має всі функції. І диференціальну ногу або розблокіратор, і коробку шестискоросну, ну, як ви бачите, руль КМ, ну і ось цей сучасний дизайн. Як ви вважаєте, як починається ранок сучасного мотоблокера? Ось так він підходить до свого помічника. А ось, наприклад, коли взимку, як потрібно запускати мотоблока? Він відчиняє свого ось такого капотику. І хочу відразу показати, що саме ось цей капот, він такий м'якенький, і він досить гарно прилягає до мотоблока. Відчинив, вижав декомпресор, досить все гарно обслуговується. Декомпресор вижимати не обов'язково, але коли холодно, ну, я вам показую, щоб ви розуміли, як тут все відкривається, як все працює. Вижав декомпресор. Надалі обов'язково перевір нейтральну швидкість. Вижимаєш важель стоп-двигуна, додаєш обертів. Ну і, шановні, запускаєш мотоблока. Ну і ще раз хочу вам показати. Давайте відразу я ось так покажу. До вас привітається Він Дизель. І покажу, наскільки ж зручна коробка шестискоросна. Це зменшена перша. Ось так працює нога розблокіратор. Зараз в іншу сторону. Зменшимо трохи оберти. Вмикаю збільшену і першу. Ось так. Тепер ставлю зменшену, вижимаю нейтральну швидкість, правою рукою вижимаю важель реверсу і рухаюсь назад. Олександр, підійди, будь ласка. Хочу відразу показати, що на нашому сервісному центрі є можливість встановити лічильник мотогодин. І хочу показати, бачите, коли мотоблок заглох двигун, і лічильник також він, тобто працює він тоді, коли працює саме двигун. Дякую, що ви з нами.